Сьогодні по всьому світу відзначається День аматорських театрів. І інколи, спостерігаючи за тим, як виступають аматорські театри, як працюють над своїми композиціями і над своїми творами, дивуєшся, що інколи професіоналам навіть не вдається саме такий підхід до роботи знаходити. Сьогодні будемо дізнаватися в наших гостей, як в них це саме відбувається, адже в нас в гостях Анастасія Строян та Гліб Савінов, аматорський колектив «Мім-шоу Пармезан». Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і ми з вами говорили про те, що зараз, наразі, у вас таке трошки переформатування, так, вашої роботи відбулося, тому що вас знають вже як мім-дует вже доволі довгий період часу, так, і у вас постійно якісь новинки з'являються у вашій роботі, і, зокрема, там і бульбашкові шоу нещодавно, так, і мильне шоу відбулося. А зараз в якому форматі ви працюєте, і чи можна назвати це театром? Так, ми працюємо вже досить довго, і ми вже давно думали про те, щоб щось вийти на сцену, зробити якийсь цікавий продукт, цікаву виставу, але ми довго думали, чи варто, чи оцінить це люди. І все ж таки ми вирішили піти на такий, ну, для себе ризик і подали заявку на фестиваль ще до того, як в нас була вистава. Тобто ми придумали назву. Так робити не можна. Так робити не можна. Так, так робити не можна, але ми були цілком впевнені, що у нас вже була якась канва, якась кістяк вистави, але вона ще не була повністю готова. І тоді, коли ми вже точно дізналися, дали нам відповідь, що нас запрошують в Литву на фестиваль, тоді вже ми почали задумуватися, що все ж таки треба робити виставу. Треба допрацьовувати, так? Все ж таки треба, бо вже нас чекають. Ціль, на яку потрібно було точно її зробити, виконати. Коли буде цей фестиваль і на що там очікувати нам варто? Він вже був. А, він був вже, так? Як там все відбулося? Тоді давайте про враження свої і про цю виставу. Взагалі, от поїздка в Литву пройшла суперово. Насправді там дуже класно всіх зустрічають, і особливо із різних країн людей. Також познайомилась із багатьма учасниками. Це була і Латвія, і була Естонія, так, хто ще були? Білорусія і сама Литва, їх багато з Голландії теж було. Так, із Голландії. Із України ще одна вистава з Миколаєва. Коротше кажучи, це така собі тусовка величезна, де збираються багато театралів, де вони показують свої вистави і де є експерти, які це все оцінюють. Вони не дають місця, але вони просто обговорюють саме це все, і воно відбувається так в відкритому такому, не знаю, просторі, і всі люди сидять, всі актори сидять і вас обговорюють. І розказують, що у вас правильно, що у вас неправильно, чи сподобалось людям, чи не сподобалось. Ну, це дало якісь це обговорення, якийсь поштовх для подальшої роботи вашого театру? Дало впевненість. Чи то було корисне, ось таке обговорення? То дуже корисно, насправді, я скажу, потім ти скажеш. Тому що це дуже круто, насправді ти показуєш свій результат, і тобі кажуть всі твої мінуси, і ти дивишся, що неправильно, або тобі кажуть твої плюси, і ти дивишся, що правильно. Ну. Але в нас було погане обговорення, бо нас всі хвалили. коли тобі кажуть про мінуси, ти розумієш, над чим потрібно розвиватися. А коли кажуть, що все добре, думаєш так. Щось точно не сподобалось, але промовчали. Ні, насправді всім це дуже прикольно почути думку і з різних національностей людей, і які кажуть, що це ж мистецтво, пантоміми, це всім зрозуміло. Тому показуйте його у різних країнах, їсти кудись, там подорожуйте, і це класно. І ми собі вирішили дійсно, що ми будемо продовжувати цю працю, тому що в нас вийшов такий тандем, двоє людей, двоє на сцені, це трошечки важко. Тим це паче важко 45 хвилин триматися на сцені, тим паче, коли ти працюєш повністю фізично і потрібно постійно, твоя мова – це твоє тіло. І виходить, що за цей час дуже важко, ну, постійно тримати глядача, тримати повністю увагу, інформацію, да, йому передавати. Тому ніякого розслаблення бути не може, так? Оце? От я вам скажу, так вже 45 хвилин, після 20 хвилин Гліб дуже мокрий. Він прям повністю тече, і цей грим буває стікає, то ми так як в проміжках. Так, починаємо його підтирати. І ось саме прем'єра вашої вистави була за межами України, і як ви взагалі розказуєте про те, що ви її створювали вже після того, як подали заявку. Як вона взагалі створює? Що вас надихало на те, щоб створити її? І що це за вистава взагалі так була? Напевно, що вона вже підсвідомо створювалась під час нашої співпраці за,
нашого дуету. От зараз кажу, зараз іде якраз кадри, це шматочок із нашої вистави. Ми вставили, зробили таку вставочку, саме тіньовий театр. Тобто в нас переходи із реальності в тіньовий театр. Отак от це розказує. І на протязі цих 5 років ми робили номера, які показували. І потім одного разу, під час такого невеличкого нашого міні-фестивалю Хмельницькому театральному, ми ці номера вистроїли в якісь, деякі з них вистроїли в логічний порядок. І так виявилось, що це якась ніби історія. Історія двох людей, хлопця і дівчини, які потім розвиваються. І ми зрозуміли, що навколо цієї історії можна ще доробити сюжет, номера і вистроїти, вибудувати цілу картину, виставу. І так воно, в принципі, склалося, де у нас з самого початку зароджуються відносини з моєю партнеркою. Це Анастасія. Історія про кохання, так? Так. Двох людей зовсім різних, там, як інь і янь, плюс і мінус, які притягаються. Да, такі шалені так, вони. І назва кохання в моїй тарілці. Дуже гарна назва. Дуже довго думали, що ж це таке придумати. Насправді, коротше кажучи, історія про кохання, де кожен бачить себе. Тому що всі історії, вони якось тісно пов'язані з кожним. На сцені вас двоє, а от за сценою, за кулісами створення цієї вистави приймав ще хтось участь? Така команда. Так, да, це була команда. Ми думали, що нас двоє, цього буде достатньо. Але усього було 7 людей. Двоє за кулісами, по одному з куліси, де нам допомагали одягатися, реквізит подавали навіть під час вистави. Потім був освітлювач сцени, який до нас приїхав з Харкова, професійний. Хлопчина, потім звукорежисер. І на проєкторі нам ще висвітлювали на екрані. Тобто реально така величезна команда, що ми з Глебом подумали, коли ми переодягалися, що ми ні за що не думали, коли всі люди бігали за звук, за світло, за це все переживали, за реквізит, а ми просто переодягалися і думали, ой, зараз щось буде, щось має відбуватися, треба налаштуватися. Я розумію, без них ми дійсно нічого не зробили. Тобто вам залишалося думати лише про творчість, так? Так, це точно. Моменти, це дуже круто, інші. Насправді. А після цієї поїздки, так, після того, як ось така ідея ваша, яка зародилася, вона таки поштовх отримала, напевно, після цього виступу. Чи планується те, що вас не двоє все ж таки буде надалі, і чи розшириться цей театр? Так? Тому що, ну, я розумію, що це самодостатній проект, і вас обидвох вистачає, як завжди, на тій сцені, але якось розвивати цей театр, розширювати, брати нових учасників, навіть тих маленьких твоїх вихованців, так, залучити до нього. Чи є такі плани? Що, Глеб, є? Звичайно, у нас, я думаю, є такі плани, але по-перше, хочемо ще також, напевно, поїздити, прокачати цю виставу, зрозуміти, що... Може, так для себе, а потім вже дітей. Ну, в принципі, є це в планах, і обов'язково хочеться залучати дітей, і навіть дорослих якихось акторів. Ми тільки раді тому, коли є якісь свіжі люди, які нам додадуть ще свіжі нові ідеї, тому... Але для цього потрібно придумати, взяти матеріал. Подумати так над матеріалом. У нас є ідеї, щоб для розширення навіть в найближчому часі. Але це потрібно ще попрацювати. Ми над цим працюємо. Можна назвати ось цей формат, в якому ви виступаєте, якраз от аматорським театром? Чи це все ж таки, в чому різниця взагалі між професійним і аматорським театром? Ви як актори, можете пояснити нам? Я зараз граю також в аматорському театрі «Дзеркало». Угу. Напевно, різниця в тому, що в професійному всі ходять як на роботу, а в аматорському вони ходять для задоволення. Тобто і там особисто... хобі, там заробіток? Так, і тому що от нічого ми не отримуємо із нашого театру, ми їздимо, просто подорожуємо так само от із Глібом, так само з «Дзеркалом», а люди вже, які професійно, вони вже знають, вони приходять на роботу, в них вже є графік, а ми собі як фрілансери, коли захочемо, тоді робимо. І ще одне, напевно, класно в тому, що ми робимо все те, що ми хочемо, будь-що. Не знаю, хоч в лякарах зробитися. Самі собі режисери. Так. Все, що ми бажаємо за потрібне, будь-який спецефект, який навіть він не підходить, ми собі його придумаємо, ми його можемо використати, а потім нам скажуть, ну, може і не те, але ми це зробили. Тобто немає ніяких таких рамок і границь. У Хмельницькому цю виставу можна буде побачити? І коли це може це бути? Це
Да, ми думаємо, що треба показувати, як це їздимо по інших країнах, а тут не показуємо. Да, це буде. Ми ще вирішимо. Ми думали до нового року, але я думаю, що ми не встигнемо. Так, можливо, ми ще потрапимо на один фестиваль. От якщо нас відберуть, тоді ми ще з'їздимо, прокатаємо її також по Україні. А вже тоді хочемо показати в місті Хмельницькому. Але на жаль, зараз майданчиків для нашого виступу не так багато, і ми шукаємо місце, де б можна було, по-перше, і людей, і світло, і навіть сцену таку комфортну для нас. Як відбувається взагалі цей відбір? Тому що от зараз ви також сказали про те, що чекаєте, чи відберуть вас, так, на певний фестиваль. Як цей відбір відбувається? Ви подаєте заявку, я так розумію, от на минулий фестиваль, так, у вас не було там якогось матеріалу, щоб подати, так. У вас ще не була готова навіть вистава. А як відбирають, на що звертають увагу? Нам самим цікаво. Ну, по-перше, в принципі, відбирають по відео, дивляться, чи цікавий цей формат, чи не цікавий, чи цікава сама вистава. Чи підходять, ну є ж певні межі сцен, і потрібно зрозуміти, чи є вистави, які ми бачили на 20 людей і на 30 людей, тому це потрібно зорганізувати сам фестиваль, ну і розбити вистави по тим сценам, де це відбувається, по-перше. По-друге, ну це ми так розуміємо з того, що ми дивилися. А як зараз буде, в принципі, по відео. Ну так, і обирають, якщо сильніші, бачать сильніша команда, там щось яскравіше, цікавіше, або якась певна тематика, яку вони хочуть висвітлити, то звичайно вони обирають це. І досить таки, я думаю, жорсткий відбір, тому що потрібно все детально розписати, які у вас є реквізити, що у вас буде на сцені, що їм потрібно. От, ну, коротше кажучи, там дуже багато всього і до деталей. Такої бюрократичної роботи. Я думаю, посилаємо і там стільки всього розписати, що думаю, коли це все писати. От, насправді дуже все точно потрібно. Ще одну людину можна додати просто до команди, яка буде розписувати. Розписувач цих заявок. Де ось цей наступний фестиваль буде відбуватися і за що ми маємо оболювати? Куди вас мають відібрати і чого очікуєте зараз? Це у Києві фестиваль, всеукраїнський фестиваль незалежних театрів. Тобто це йде як те ж саме, саме приватні театри і аматорські. Ну, коротше кажучи, вони зараз відбирають, як там буде, не знаю, це я так сказала, а вдруг ще не прийдемо. Я так налаштована постійно. Такого не буває, коли в нас на червоному диванчику гості сидять, вони обов'язково там перед змаганнями, значить, виграють, якщо перед відбором, значить, потраплять, тому вже налаштовуйтеся на те, що будете на цьому фестивалі. Так, тому в столиці наш. Зрозуміло. Ми дуже також хочемо, щоб у вас все склалося обов'язково. Дякую. І щоб ви на цей фестиваль потрапили. А після того все ж таки очікуємо на виступ у Хмельницькому, що буде сцена, яка підходить, і у вас це також складеться. Адже хмельничани також мають побачити таку виставу, яка, ну скажімо, трошки неформатно і незвична для нас, так, але вже наробила фурору і за кордоном, зокрема. Тому дякуємо за те, що завітали до нас сьогодні. Дякую. Ну а ми ж продовжуємо.